На Кіровоградщині не вистачає священнослужителів. Пасторську роботу здійснюють майже 600 священників. Краща забезпеченість кадрами у релігійних громадах протестантського напрямку. Торік на території області проповідницьку діяльність здійснювали ще й 13 місіонерів – іноземців із США, Німеччини, Польщі, Канади та Нової Зеландії. Загалом на Кіровоградщині налічується 771 релігійна організація. Ще стільки ж зареєстрували свої статути. Релігійна ситуація оцінюється як стабільна. Згуртуванню церковних громад сприяли події на сході держави, проводилися спільні молитви та заходи за єдність України. В цілому релігійна ситуація в області стабільна та прогнозована. Завдяки толерантній позиції абсолютної більшості священства, співпраці місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування з релігійними організаціями, масштабні протистояння та гострі міжконфесійні конфлікти відсутні. Факти порушення вимог чинного законодавства на релігійному ґрунті, проявів міжконфесійного протистояння або втручання представників різних релігійних конфесій у справи інших не зафіксовано.